Сербія хоче у ЄС. За останніми опитуваннями, вступ держави до Євросоюзу підтримують 53% опитаних. Проти – близько чверті, ще 22% наразі не визначилися. На думку більшості респондентів, членство у ЄС відкриє нові можливості для подолання безробіття, допоможе забезпечити гарне майбутнє для молоді та підвищить рівень життя громадян. Досі вважалося, що серед балканських країн Сербія найбільше тяжіє до Росії. Мовляв, більшість населення там сповідує православ'я і має слов'янське коріння.